Во, ходи сюди. Тако, ходи, скажеш, сюди ходи. Каже, ми будемо садити гриби-гливи. Гриби-гливи будемо садити. 26 червня сьогодні. Все. А ну глянь там в екран, чи видно, як тато буде купати ямку. Знаєш? Видно. Видно? Да. Можна я гляну? Чекай, нічого не нажимай. Угу. Тато, видно? Видно? Угу. Іди сюди. Насипав. Пшеничку насипав. Все? Надо велику ямку. Тато, а тут велике. Тато, тут змії. Нема змійку. Так? Насіння? Да, да. Давай пшеничку. Пшеничку? Ага. Тато, можна? Давай. Можна я буду посипати зараз? Кажи, садити будемо за рецептом з інтернету. Пшениця, прикорм, міцелій заказаний. Да. Штамп К-17, вешенка королевская. Тато, а чого ми тут парад кажемо? А потім будемо дивитися. Тато, а Сочі? Що? Тато, а скажи Сочі. То гриби буде. Гриби? Так. А чи йдеш? Давай. А чи йде посипати? І зараз будемо просипати оці землю. Угу. А оці? Оці я теж буду просипати. Зараз будемо. Тато, а воно ліпне? Пеньочка. Пеньочка? А як ти будеш брати? Як же сни? Так. Тату, а я з маленькою? Оці. Оці будеш укривати. Тату, а скільки можеш присипати? А сюди не можна сідати? Тато, а чого ми садимо? Тато, а чого ми їх садимо? Щоб гриби росли. Чого? Нам так сказали.
Це ви придумали, чи хто придумав? Тіма, доць, позабавляй його трохи. Тіма, куді. Смурфай потрібає капецик. Потрібає таке. Хай потрібає. Бачиш, який радий? Тато, бачиш, він бере до рота. До рота, бо я буду зашипати вже очі. От я буду зашипати. А цього ми... Чи ми придумали, тато? Учи, щоб гриби в нас були, да? Да, тату? Тату, бачиш, стрибай. Бачиш? Бачиш, як спускали. Тату, що? Посипати учи сюди, да? Що? Ну, що ж так робить? Сип пшеничку. Давай ведерце. Давай. Ще? Ще трошки. Хватить. Нам не хватить на всі пеньки. Так, тримай. Фотоапарата та кольник. І біжи до Тимура. Біжи, забавляй Тимура. Тима! Тима. Малинку дала. А чого вони хрипи називаються? Тату, воно насипається. Тримати? Які ми будемо садити? Ще. Учи? Так, давай, учи. Такого великого не нахватить. Так. А то, колись мені дівчатки допомагали клубнику збирати у ляді. Ти проси. Ми не будемо давати у ляді. Кого? Клубнику, бо це наша. Ми ж продали її. Щоб їла Кристина. Кристина? Їла цього. Чого, тату? Що чого? А ти чого їси? Вони теж люблять клубнику. Ось, таким способом посадили два пенька, коли посадимо всі, знімемо, що вийшло.